2 квітня весь світ відзначає День дитячої книги. Запровадили свято понад 50 років тому і поєднали з ним народження видатного казкаря Ганса Крістіана Андерсена. Чому особливості дитячої підліткової літератури та чи читають взагалі юні українці? Дивіться далі в сюжеті Олександри Адамчук. Динамічність, змістовність, кольорова та якісна картинка – все це основні критерії книжок для сучасних дітей. Найпопулярнішими серед юних читачів є книги по комп'ютерних іграх, графічні комікси та детективи, кажуть в одній з найстаріших книгарень Києва «Сяйво». Для наймолодших – книги, які знайомлять із кольорами, літерами, цифрами та текстурами. Міф про те, що діти зовсім не читають – це, власне, і є міфом. Діти читають, діти люблять читати, але вони дуже вибагливі, тому зараз їх потрібно зацікавити, адже в нас існує купа інших медіа, які приваблюють для дітей всі ось ці історичні моменти або якісь, наприклад, там, математика, фізика, архітектура тощо, їх роблять цікавими. Дуже популярний Майнкрафт виходить, ось це, наприклад, це серія художньої літератури, тобто ще подивіться, як вона зроблена зсередини. Її цікаво читати, навіть діти, які не любили читати. Це про гру, яка їм подобається, це історія дітей, таких самих, як вони. Для дітей віком від 12 років так само важливо бачити себе у героях, відчувати такі ж проблеми та переживання. Зазвичай підліткова література підіймає актуальні проблеми та допомагає вирішувати життєві ситуації, каже молода українська письменниця Оксенія Бурлака. Я взагалі в своїх книгах дуже люблю співставляти протилежності і дивитися, як вони будуть взаємодіяти і змінювати один одного. Тобто плюс і мінус поєдную. І перша моя книга «Поцілунок був на останній» піднята дуже гостро тема булінгу, тема першого кохання, дружби, перших розчарувань, думок про самогубство також. Перед друком літературу для дітей та підлітків перевіряють не тільки редактори, а й психологи, кажуть представники одного зі столичних видавництв. Це важливо через те, що дорослі та підлітки по-різному бачать та відчувають життєві ситуації. В першу чергу психологи звертають увагу, чи не транслюються у книзі насилля та чи немає в історії будь-якої дискримінації. Підліток читає книги дуже часто для того, щоб адресувати якісь свої запитання. Не всі підлітки можуть поспілкуватися з батьками, наприклад, про перший інтимний досвід, чи там як підійти познайомитися з дівчиною, з хлопцем, або такі проблеми, як булінг. Актуальної літератури для дітей та підлітків зараз дуже багато. Фентезі, кримінал, наукова література. Але кількість читачів не зростає. За офіційними даними Міністерства культури та інформаційної політики України, лише 8% дорослих та дітей читають кожного дня, а майже 20% дітей взагалі ніколи не читають книжок. Олександра Адамчук, Олег Стойчик. Новини «Правда» тут.